ми, хто був на початку, перед до кого я звернувся, звертаюся до тих людей, які сьогодні ще підійшли. Ми хочемо змінити те, що ми не змінили 9 років тому. Припинити дію Московського патріархату в нашому українському патріотичному місті, можна сказати, душею нашої України, місті Львові, Московського патріархату. І я гадаю, що ми зараз почнемо збори про перехід парафії Православної Церкви України. Хто хоче звернутися зі словом? Дорогі брати, я прошу слово. Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава тільки Богу! Ми, напевно, всі чули виступ Вселенського патріарха Варфоломія, де його святість Варфоломій чітко осудив, засудив цю війну, розпочату Росією на чолі з Путіним. Але він засудив не тільки уряд російський, він засудив і російську церкву, яка благословляє своїх солдат, які йдуть на цю війну і вбивають наших українців, жінок, дітей і наших воїнів. Тому ми маємо з вами зараз дуже великий історичний шанс і в цьому храмі проголосувати за це, щоб від'єднатися від УПЦ МП і приєднатися до Православної Церкви України і бути разом всім світовим православ'ям, бути на стороні добра. Тому я закликаю це зробити. Прошу вибрати голову зборів сьогоднішніх. Які є пропозиції? Які пропозиції є щодо голови? Є пропозиція обрати головуючим зборів Олексія Дегтяренка. Є за. Пропозиція обрати головою зборів Олексія. Хто за? Голосуємо, прошу голосувати. Підніміть руки. Більшість за. Я є членом Львівської громади. Хто за? Рішення прийнято. Рішення. Пане Олексій, просимо. Просимо вас. Давайте, пане Олексій. Релігійної громади. Єпархія зібралася. Для проведення зборів нам необхідний секретар. Пропоную, щоб секретарем загальних зборів був Слюс Андрій Ярославович. Якщо нема заперечень, прошу проголосувати. Ставимо на голосування. Одноголосно. Хто за? Одноголосно. Друзі, оголошуємо, Андрій. Так. Оголошуємо відкритими загальні збори релігійної громади Української Православної Церкви Великомученика Георгія у місті Львові. Зараз присутні на збори, прошу зареєструватися, хто буде. Листки реєстрації. Є листки реєстрації. Порядок денний. Про обрання голови і секретаря загальних зборів. Про затвердження списку членів релігійної громади, які беруть участь у цих загальних зборах. Про зміну підлеглої релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входження до складу релігійного об'єднання Православна Церква України, про зміну найменування релігійної громади, про уточнення місцезнаходження, про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади у новій редакції, про уповноваження на підписання протоколу загальних зборів, про обрання керівників релігійної громади, про обрання управи, про реєстрацію статуту релігійної громади у новій редакції та державної реєстрації змін до відомості про релігійну громаду, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Якщо в якості є якісь пропозиції, прошу проголосити. Якщо ні, то голосуємо за такий порядок денний. Хто за такий порядок денний? Хто за порядок денний? Верховна громада має право голосувати і приймати рішення. За. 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 Ми є члени. За. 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 По питанню. Ми вас не знаємо. Ми прошу, відповідно до статті 8, відповідно до статті 8 Закону України про свободу совісті та релігійної організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центром управління, а також враховуючи те, що в Україні вже 9 років триває війна з Росією, а церква Московського патріархату не спромоглася остаточно зберегти підлеглості Московського патріархату. Чому немає підлеглості?
релігійної громади та логічних організаційних питання шляхом входження до складу релігійної громади Православної Церкви України. Визначити, що релігійна громада прошу з'ясувати, хто є прихожанином цього храму. Православної Церкви, Православна Церква України, Київський митрополій Української Православної Церкви та є підзвітною єпархіальним збором та єпархіальним архієреєм Львівської єпархії Української Православної Церкви, Православної Церкви України. Прошу голосувати. Хто за це? Хто за? Хто за прийняття? Одноголосно, рішення прийнято. Все добре. Добре, бути на стороні добра. Вирішили, так. Голову залі, враховуючи ухвалене рішення про зміни підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входження до складу релігійного об'єднання Православна Церква України, визначення місця релігійної громади в організаційній структурі релігійного об'єднання управління Львівської єпархії Української Православної Церкви, Православна Церква України, пропонуємо змінити найменування релігійної громади Української Православної Церкви релігійна громада Львівської єпархії Української Православної Церкви, Православна Церква України, парафії великомученика Юрія Переможця у місті Львові. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Рішення прийнято. Рішення прийнято. Всі так. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Наступне питання. Уточнення місця знаходження адреси релігійної організації. Релігійна організація, релігійна громада Львівської єпархії Української Православної Церкви, Православної Церкви України, парафія великомученика Юрія Переможця у місті Львові змінити назву на місто Львів, вулиця Тараса Бабанича, 3. Хто за? Хто за? Хто за? Одного. Рішення прийнято. Відповідно до статті 8 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом правом релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центром, шляхом внесення відповідних змін до статуту релігійної громади у зв'язку з ухваленням рішення про зміну підлеглості релігійної громади в канонічних та організаційних питаннях, а також про зміну найменування релігійної громади, пропоную внести зміни до статуту релігійної громади шляхом викладення та прийняття його в новій редакції. Що додається? Хто за? Хто за? Голосуйте! Одноголосно. Уповноважити голову та секретаря на підписання відповідних змін і протоколу. Хто за? Хто за? Рішення прийнято. Одноголосно. Шановні парафіяни, ми вважаємо, члени релігійної громади, що необхідно обрати настоятеля храму і пропоную обрати керівником релігійної громади парафії великомученика Юрія Переможця в місті Львові отця Олега Древняка Олега Володимировича. Хто за? Хто за? Хто за? Одноголосно, дякую. Шановні парафіяни, пропонується обрати управу релігійної громади Львівської єпархії Української Православної Церкви у складі 10 осіб. І персонально прошу подавати пропозиції. Я маю пропозицію. Холода Юрія, Дехтяренка Олексія, Делянського Степана, Півнюка Сергія, Стегні Віталія, Демків Тетяну, Ньонік Романа, Слюза Андрія, Чупляка Ігора, Ньонько Ірину. Хто за? Одноголосно. Вітаю! Рішення прийнято! У зв'язку з прийняттям вказаними змінами ми пропонуємо зареєструвати статут релігійної громади у новій редакції, також провести державну реєстрацію змін до відомості про релігійну особу в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Уповноважити Древняка Олега Володимировича на представництво інтересів релігійної громади в департаменті релігій та управлінні державної реєстрації, обласного управління юстиції, провести відповідну державну реєстрацію. Хто за? Хто за? Да. Одноголосно.
враховуючи те, що проголосовані були питання про зміну етнічної приналежності, вважаю, що збори можна оголошувати закритими. Якщо немає ні в кого якихось більше пропозицій. Немає. Так, і прошу всіх зареєструватися і підписати. Прошу. Зараз треба провести молебень за українських воїнів та за Україну. Українською мовою. Отець Олег. Прошу, реєструємося. Фамілію, дата народження та підпис. Провокаторів з Росії просимо покинути український храм. Провокаторів з Росії просимо покинути український храм. З метою уникнення провокацій, провокаторів з Росії просимо покинути. Отче, будь ласка, давайте молебінь. Давайте листи підходимо, реєструємося. Thank you.